Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 9 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 77 950 осіб ліквідовано. Танків – 2801. Бойових броньованих машин – 5666. Артилерійських систем – 1802. РСЗВ – 393. Засоби ППО – 205. Літаків – 278. Гелікоптерів – 260. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4227. Кораблі та катери – 16. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1483. Крилаті ракети – 399. Спеціальна техніка – 159. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!